Мережа ЦНАП налічує один головний офіс та 17 територіальних підрозділів, які діють у мікрорайонах міста та селах Івано-Франківської громади. Вони постійно оновлюються, кажуть посадовці, адже в пріоритеті зробити кожен центр безбар'єрним та доступним для людей з інвалідністю. У 2023 році ми постійно намагаємося модернізовувати, покращувати роботу наших територіальних підрозділів. Відповідно, ми провели ремонтні роботи і вже в новому приміщенні у 2023 році працює наш територіальний підрозділ «Радча». Зараз у нас ведуться ремонтні роботи в територіальному підрозділі «Пасічна». Тобто теж ми плануємо відповідно до рекомендацій щодо доступності. Маємо це розуміти, що всі підрозділи ЦНАПу мають бути обладнані пандусами, кнопками виклику персоналу і всіма іншими моментами для того, щоб особи з інвалідністю мали доступ для замовлення тих чи інших послуг. Наразі в ЦНАПі надають понад 400 послуг. Сюди входять і нові напрямки щодо одноразової матеріальної допомоги, послуги для захисників та захисниць, учасників бойових дій тощо. Також з жовтня цей перелік значно розшириться. Тобто вже в жовтні місяці зараз наші працівники проходять навчання, отримання відповідних доступів. І тут я хочу подякувати Південно-Західному міжрегіональному управлінню юстиції, яке активно в цьому плані працює для того, щоб ми могли ці послуги надавати, отримуємо відповідні доступи. Концепція така, що людина, звертаючись в будь-який офіс ЦНАПу, зможе оформити в один візит свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, ну і, на жаль, свідоцтво про смерть. Тобто, в даному випадку, повний комплекс послуг у сфері державної реєстрації. Працівники мають бланкову продукцію, видруковують свідоцтво при людині, ставлять гербову печатку і вже в подальшому оформляють супутні послуги. Наприклад, в цьому плані ми плануємо щодо сфери державної реєстрації шлюбу, щоб пара, яка буде оформляти шлюб у ЦНАПі, щоб, наприклад, в центральному офісі ЦНАПу, щоб була можливість оформити зразу паспорт громадянина України у формі ID-картки, закордонний паспорт, ну і також змінити посвідчення водія. Наступний блок послуг, який планують впроваджувати, каже Богдан Питель, стосується реєстрації вживаних транспортних засобів, а також видача витягу про відсутність судимості. Щодо послуг у сфері державної реєстрації транспортних засобів, зараз ми розробляємо КСЗІ, комплексну систему захисту інформації. З 2019 року ми послуги щодо реєстрації транспортних засобів успішно надаємо, але це були виключно транспортні засоби, які були придбані вперше в автосалонах, які не потребували огляду експерта. В цьому році уряд вніс зміни в нормативні акти і скасував обов'язкове проведення технічного огляду експерта. Відповідно, це дало нам можливість запровадити ці послуги в ЦНАПі. І теж ми вже очікуємо в жовтні місяці щодо оформлення таких послуг. В цьому році, в лютому місяці, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів, ЦНАП міста Івано-Франківська отримав обладнання, тобто вартістю 128 тисяч гривень. Відповідно, ми друкуємо посвідчення водія, а також свідоцтво про державну реєстрацію безпосередньо у приміщенні ЦНАПу, також видаємо номерні знаки. Також наразі Центр надання адміністративних послуг налагоджує співпрацю з Міністерством у справах ветеранів, аби впровадити послуги для учасників бойових дій, їх родин та волонтерів. Ми плануємо, що для захисників і захисниць України, які не отримали посвідчення учасника бойових дій з 2014 по 2018 рік і були в складі добровольчих батальйонів, вони зможуть оформити посвідчення учасника бойових дій і інші послуги, які стосуються, виконавцем яких є Міністерство у справах ветеранів. Тобто, по нашій концепції, людина звертатиметься до нас, ми готуватимемо пакет документів, направлятимемо їх напряму у Київ в Міністерство у справах ветеранів і вже, відповідно, отримуватиме повернення саме посвідчення і видаватимемо його військовослужбовцю. Також цей перелік послуг буде розширюватися, так як я сказав спочатку, ми плануємо окремий простір для ветерана, де надаватимуться всі послуги, які передбачені чинним законодавством, щоб наші захисники і захисниці, які звертаються для замовлення тих чи інших послуг, щоб вони могли зразу вирішити всі питання і отримати інформацію про ті чи інші послуги. Для того, щоб якість надання послуг постійно покращувалась, посадовці проводять моніторинг. За результатами рівень задоволеності відвідувачів становить 97%, а лояльність – 96%, що є цілком задовільним, кажуть у департаменті. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк. Новини телерадіокомпанія РАІ.